Будемо рухатись. Тема сьогодні буде називатись «Несправедливий Бог», але я хочу, щоб ми одразу у слово «несправедливий», щоб ми його розуміли в лапках. Несправедливий не в тому плані, що наш Бог несправедливий, а в тому плані, що ми дуже часто, як люди, особливо які вже пройшли якийсь процес з Богом, які вже знають його не просто, знаєте, поверхнево, а трошки глибше, ми можемо сприймати нашого Бога інколи як несправедливого Бога. І сьогодні ми подивимось на деякі історії і розберемо з вами, який же наш Бог насправді. І перед тим, як почну, я хочу, щоб ми також були на одній сторіночці, розуміли, що ми сьогодні будемо говорити про Божу волю, про Божі бажання, про Боже призначення. І нам ми повинні розуміти, що в Біблії те, що стосується Божого покликання, Божої волі, воно має два основних значення. Такі, знаєте, зараз трошки буде теологія, не теологія, а таких глибоких моментів. Але я думаю, що це знову ж таки для когось з нас дасть відповіді. Тому що Божа воля, Божий план в Біблії, він має два сенси, два змісти. Перший, оригінальне, це слово «булема». Це означає Божий план, на який не впливає людина. Багато дискусій в християнстві навколо того, на що може вплинути людина, на що не може, де Божа воля, яка от така, що, знаєте, є люди, які вірять, що у Бога все прогнозовано, все вже заготовлено, і ми ні на що не можемо вплинути. Є інша течія християнства, яка вірить в те, що у Бога нічого не заплановано, і кожен з нас, ми впливаємо на всі події, тобто такі, знаєте, дискусії, філософії, спори. І в Біблії є таке, знаєте, булема – це Божий план, на який не впливає людина. Тобто верховний план Бога, можна сказати, суверенний план Бога, такий, який ніхто з нас не може на нього вплинути. Але є інше, є ще тулема – це Божа воля для окремої людини, на яку людина може впливати і яку людина може змінювати. Біблія, цінність Біблії в тому, що вона якраз поєднує обидва цих фактори. Немає такого, знаєте, що Божа воля, от вона вирішена, і все, і ми просто роботи, які там, от щось ми проживаємо своє життя, ні на що не впливаємо. Але з іншої сторони, немає такого, що ми як люди, ми, знаєте, чинимо прям долю всього світу, і кожен, є така думка, що кожен наш крок, він впливає на наступні там події, і, знаєте, в цьому можна заплутатись, тому що в залежності від того зараз, чи візьму я склянку з водою, чи не візьму, це вплине на події через 100 років якихось там, ну, тобто, знаєте, можна далеко зайти в цьому. Ми, як розумні християни, як збалансовані християни, ми повинні розуміти, що є місце і тому, і тому. Є місце для булеми, для Божого плану, на який не впливає людина. І можна згадувати якісь приклади з Біблії, де ми розуміємо, що, в принципі, що б людина не зробила, воно б так сталося. Ну, наприклад, я думаю, це стосується історії Ноя. Бог вирішив, і, можливо, якщо б Ноя не погодився, Бог просто би обрав іншу людину, але потоп був би по-любому. Ной не впливав на це. Він міг згодитися, міг не згодитись, але потоп був би. Я думаю, це стосується виходу. Якщо б Мойсей не погодився, скоріш за все, Бог би щось би зробив по-іншому, але цей вихід він би був. Є багато пророцтв, які в Біблії сказані були за сотні років до цих подій, і це говорить про те, що це було би по-любому. Єдине питання, чи ті люди, які були в цих ситуаціях, щоб вони повпливали, чи інші люди. Але є також і телеми, тобто ці Божі волі, які людини можуть впливати, і я вірю, що для нас з вами це має особисте значення, тому що ми живемо в такі часи, коли ми маємо на що впливати. Ми маємо впливати нашими молитвами, нашим духовним, яким ми знаєте, позицію. Ми маємо впливати нашими практичними кроками. І все, що ми робимо, все, що ви робите як церква, це якраз стосовно цього. Коли твоя конкретна допомога, практична підтримка, не знаю, фінансова, матеріальна, будь-яка, вона може повпливати на конкретні події. Я думаю, що ви самі це розумієте, не треба якихось прикладів. Будь-яка допомога на фронті, будь-яка допомога людям, які постраждали, вона конкретно впливає на перебіг подій. Мені дуже подобається, у нас також є команда капеланів, є волонтери, які постійно їздять на нуль. І так класно чути від військових, далеких колись від Бога людей, які кажуть, що, слухайте, це стільки свідоцтв є. Ми дякуємо вам за ваші молитви. Да, я інколи читаю коментарі, де пишуть, та що ви молитесь, там годі молитись, давайте йдіть воюйте, або там давайте щось робіть. Ну, знаєте, люди якби мають на це право свої думки так висловлювати, але ми ж розуміємо, що в молитві є сила. І коли є свідоцтво, десятки свідоцтв, коли військові кажуть, що це просто завдяки вашим молитвам. Коли в мене в нас одна з останніх ситуацій, наші друзі
із спеціальних підрозділів казали, що попали в таку засідку, що їх просто вже там оточили. Він каже, їх двоє було або троє. Він каже, ми сидимо десь там в кущах якихось, і ми розуміємо, що от вже йде група. Ну, зараз або в полон, або нас, коротше, вб'ють. Все, якби варіантів нема. І вони знали, що за них моляться, постійно моляться. Він каже, і вони проходять буквально в 5 метрах від нас, оця група, і просто нас не помічають. І ми, вони проходять, а ми встаємо і йдемо, і виходять вони з цього оточення, залишаються живими, неушкодженими. І вони розуміють, що це не стосовно маскировки, не знаю, як українською, це не стосовно якихось, знаєте, там суперприладів. Вони просто проходять мимо, повз, і не бачать їх. І це одне з маленьких свідоцтв, яких насправді десятки, десятки і десятки. І ми маємо право, і ми маємо можливості впливати на такі речі. Отже, повертаємось до теми. Тобто ж, так, щоб підсумувати, тулема – це завжди про те, що ми підкоряємось Богові. Є Божа воля, і коли ми це розуміємо, наша задача – підкоритися і просто робити свою справу. Перша історія, яку ми сьогодні подивимося, як я казав, це історія Каїна і Авеля. Давайте її зачитаємо. Це «Буття», 4 розділ, з 1 по 15 вірші. Такий досить великий уривок, але для повноти картини він нам потрібен сьогодні. Отже, Адам пізнав свою жінку Єву, вона завагітніла і народила Каїна. «Я створила чоловіка з допомогою Господа», – сказала Єва. Після цього вона народила Каїнового брата Авеля, який став пастухом. Каїн же став землеробом. Через деякий час Каїн приніс удар Господу частину врожаю, що він виростив. Авель також приніс удар найжирніші шматки первонародженої вівці. І Господь прихильно прийняв Авеля та його дар. Але Господь не прийняв Каїна і його жертву. Тож Каїн розлютився і був дуже похмурий. І спитав Господь Каїна, «Чому ти розлютився і чому такий незадоволений? Якщо чинитимеш добро, то чи ж не прощу я тебе? Якщо ж не чинитимеш добро, то гріх під дверима. Він жадає тебе, але ти мусиш керувати ним». Тоді Каїн мовив до свого брата Авеля, «Ходімо в поле». Коли ж прийшли вони в поле, Каїн накинувся на свого брата Авеля і вбив його. Тоді Господь запитав Каїна, «Де твій брат?» А той відповів, «Хіба це мій обов'язок стежити за братом своїм?» Тоді Господь сказав, «Що ж ти наробив? Кров брата твого волає до мене з-під землі, і тепер ти будеш проклятий і вигнаний з землі, що розверзлась і прийняла кров твого брата з рук твоїх. Як поратимеш землю, то вона вже не даватиме тобі врожаю. Ось ти мене женеш сьогодні з цієї землі, і я буду закритий від тебе». Каїн відповів Господу, «Кара моя більше, ніж знести можу. Я буду бездобним блукальцем на землі, тож кожен, хто знайде мене, може вбити». І сказав Господь Каїнові, «Ось чому покарання того, хто вб'є тебе, буде все миробільшим». І поставив Господь печат на Каїнові, щоб не міг той, хто знайде його, вбити. Великий уривок, і будемо його роздивлятися поступово, щоб не пропустити певні моменти. Але я дуже хочу попросити вас, я знаю, що ви всі його знаєте. Ви всі його читали неодноразово, багато про нього чули, роздумували. Але я хочу, щоб ми сьогодні подивились на нього не з звичної сторони. Бо якщо ми будемо дивитись на цей уривок так, як ми звикли, можливо, ми нічого не доотримуємо. Але якщо ми намагаємось подивитись з іншої сторони, Бог зможе щось нам проговорити сьогоднішнім наше життя. Особливий вірш в цьому уривку для мене – це 14-й вірш, де написано, де Каїн говорить Богові, «Ось, ти мене женеш сьогодні з цієї землі, і я буду закритий від тебе». Іншими словами, Каїн каже, «Я буду без твоєї присутності». Ви знаєте, ми звикли до того, що ми, коли читаємо Біблію, ми чуємо якісь історії, проповіді, просто роздумуємо. Ми звикли до того, що в Біблії завжди є чорне і біле. Ми знаємо, да, що з дитячої недільної школи, з мультиків, з якихось простих таких тем, ми знаємо, що Авель хороший, Каїн поганий. Ми знаємо, що Іосиф хороший, а його брати, вони погані. Ми знаємо, що Мойсей хороший, саме смиренна така людина, Боже служитель, а от ізраїльський народ, вони погані. Ми знаємо, що, умовно, апостол Петро поганий, а апостол Павло, він хороший. Ну, тому що ж Петро, він там трошки лицемірив, трошки був такий був дволічний, а Павло такий безкомпромисний. І ми ділимо, знаєте, що от є погані, є хороші, і коли ми так ділимо, ми з самого початку даємо собі таку установку, коли ми читаємо Біблію, що ми одразу знаємо, що Каїн поганий, і все, що про Каїна, це погано, а Авель красавчик, він хороший, і все, що про Авеля, все добре.
Але сьогодні я б хотів, щоб ми подивились трошки за інакшим кутом. Каїн каже Богу: я буду без твоєї присутності. Ви знаєте, я бачу в цьому уривку і взагалі в житті Каїна, що Каїн був дуже духовною людиною. Він був духовною людиною. Він знав, що таке Божа присутність. Каїн спілкувався з Богом віч навіч. Каїн приходив до Бога, Бог приходив до Каїна, і вони мали діалог. Вони мали не просто, знаєте, спілкування в дусі, там, я почув, відчув. Вони мали особисті відносини. Давайте трошки далі. Бог, звертаючись до Каїна, звертається по імені. Як багато людей в Біблії Бог звертається до них по імені? Небагато. І кожного разу ми можемо зробити висновок, що якщо Бог когось називає по імені, це особливі відносини. Це особлива честь і повага. Якщо ви почитаєте Біблію уважно, ви зрозумієте, що не так багато людей, до яких Бог звертався по імені. До Каїна він звертається по імені. Це багато про що говорить. З іншої сторони, ми читаємо, що Бог прийняв дар Авеля. І в цьому весь конфлікт. Ми так думаємо інколи. Що весь конфлікт, вся оця ситуація в тому, що жертва. Чомусь Авель що зробив такого, що Бог прийняв, а Каїн, він же ж поганий, і він що зробив такого, що Бог не прийняв. І тут ми бачимо якраз несправедливість. Оцю несправедливість, про яку ми сьогодні говоримо. Ми бачимо, що Божа несправедливість в цій історії в тому, що когось Бог виділяє, а когось Бог чомусь не виділяє. Когось Бог приймає, а когось не приймає. Дар Каїна Бог не прийняв, несправедливість. І Каїн відреагував на цю несправедливість, але відреагував неправильно. Чому Бог так вирішив? Є багато, знову ж таки, дискусій. Я сам інколи, знаєте, можу там з кимось поспілкуватися. Є багато жартів на цей привід. Знаєте, є така думка, що Бог не прийняв жертву Каїна, тому що Каїн був веганом. Ну, Авель приніс м'ясо, і Бог такий: о, клас, м'ясо я беру, і класно. А Каїн приніс там якісь там... Це не я сказав. Це не мої слова. От. Це жарти, так. Да. Є і інші думки. Є хтось такі серйозні, вони досліджують і кажуть, ну, Бог же ж там дав Адаму і Єві одяг тварин, і таким чином він наче показав як прообраз, що от тварини треба покрити. Можливо. Ми не знаємо детально. Детально не написано, знаєте, чому Бог не прийняв дар Каїна, а дар Авеля прийняв. Ми можемо думати, ми маємо право про це говорити, мати дискусію, але це все залишиться на рівні якоїсь філософії. Бо 100% відповіді ми так і не отримуємо. І факт залишається фактом, що Бог так вирішив. Бог має право на певні рішення в нашому житті. І не завжди ми повинні, знаєте, шукати там відповіді, а чого так? Можливо, в твоєму житті є ситуації, в яких просто Бог так вирішив. І ми говорили, оце саме от є його воля, булема. Його воля, яка просто от він так захотів. І знаєте, що найцікавіше? Він має на це повне право. Якщо ми говоримо про те, що ми співаємо пісні, ми молимося і говоримо: Бог, ти наш Господь, ми повинні розуміти, що це означає, що в деяких ситуаціях тоді він має право, як Господь, робити те, що він хоче. І не завжди це буде для нас приємно, і не завжди ми будемо сприймати все, як, знаєте, о, клас, благословіння. Інколи ми можемо сприймати це як несправедливість. Давайте рухатись далі. В житті Каїна ще до цього епізоду було щось таке всередині, якісь процеси, які відбувалися і, по суті, які зруйнували його життя в одну мить. Є один фактор, який може зруйнувати наше з вами життя. І він дуже простий, ми, я думаю, про нього теж знаємо. Це наше жорстоке серце. Жорстке. Не жорстоке, а жорстке. Російською мовою ожесточене серце. Каїн, я нагадаю, був первістком. Як первісток він отримував максимум. Знову ж таки, цікава деталь, на яку ми не завжди звертаємо увагу. Єва, коли називала Каїна, вона в цьому уривку, якщо можна показати, це от перші ці вірші, вона назвала Каїна Каїном. І можна вивести, да? І вона, подивіться, вона завагітніла, народила Каїна і сказала: я створила чоловіка з допомогою Господа. Тобто в Каїна вклався в певний зміст. Скажіть, будь ласка, стосовно Авеля. Давайте знайдемо. Через деякий час, ні. Після цього вона народила Каїнового брата Авеля.
просто народився Авель. За компанію, да. Просто, знаєте, дивіться, це важливі нюанси. Каїн, ми бачимо, він як первісток, він як людина, яка, знаєте, це, по суті, була перша народжена людина в світі, ну, фізично народжена, фізіологічно, да? А потім Авель просто народився і став пастухом. І потім ми читаємо всі оці тексти, що Бог говорить з Каїном, Каїн говорить з Богом. В мене питання, а Авель? В біблійному тексті ми не бачимо, що Авель має такі ж тісні відносини з Каїном. І це якраз про те, що ми можемо читати текст, інколи думати, ні, ну Каїн поганий, Авель хороший, тому вже висновки зроблені. Але не завжди так. Ми багато чого не бачимо про Авеля, про те, що ми бачимо про Каїна. І це нам говорить про те, що певні моменти в житті Каїна були особливими. Я вірю, я можу в цьому помилятися, це моя особлива думка, але я вірю, що Бог мав для Каїна якийсь унікальний, класний план. Для Каїна Бог мав якесь таке призначення, в якому він повинен був рухатись. Але сталося щось таке в житті Каїна, що це все перехрестило, зруйнувало. Каїн зруйнував це своєю непокорою. Каїн не впорався з тулемою, оцим от якраз Божою волою, яку він повинен був просто прийняти. Можливо, якщо б Каїн просто прийняв той факт, що окей, Бог прийняв жертву Авеля, мою не прийняв, добре, нічого страшного, рухаємось далі. Можливо, вся б історія помінялася. Можливо, ми по-іншому б бачили цю історію і розвиток цих подій. Але сталося, що сталося. Каїн вплинув на Божий план своїм неправильним рішенням і, перше за все, неправильною реакцією на Божу несправедливість. Він мав право на це. І ми з вами інколи маємо право говорити Богу, що Бог, ти несправедливий. Чому я роблю якісь речі, і в мене нічого не відбувається, а ось ця людина, ось цей брат, ось ця сестра, ось цей служитель, він, в принципі, нічого не робить, а в нього щось відбувається. Чому я молюся, пощуся, я, не знаю, там, борюся в духовному світі, і я не маю відповідей? А от прийшла якась там жіночка, просто сказала два слова в молитві, і в неї вже відповіді, зцілення якісь там. Ми можемо на нашому особистому житті також бачити певну Божу несправедливість, як ми її можемо оцінювати. Та навіть після помилки Каїна Бог все ще продовжує робити певні кроки назустріч йому. Ця історія вже сталася, Каїн вже вбив Авеля, вже все якби, ну, начебто перекреслено, але цікаво ще один факт, що Бог не залишає Каїна. Він не знищив його в цей самий момент, хоча міг би. Він приходить до Каїна і починає з ним знову діло. Знаєте, це мені нагадує історію з Адамом і Євою. І я задаю собі питання. Ми коли читали цей от момент, да, розбирали, я думав, я навіть ділився з цим, я думав, Бог дає другий шанс. Він давав другий шанс Адаму і Єві, він дає другий шанс Каїну. І в мене питання, чому Адаму і Єві не вистачило слів відкритості серця, просто сказати в той момент, коли вони згрішили, не виправдовувати, да, не починати перекладати відповідальність там на Єву, Єва, на Змія, Адам, взагалі, коротше, вся ця історія, а просто сказати, Боже, вибач. Ну, ми облажались. Ну, пробач, ну, з'їли, ну. І я думаю, що якщо б вони це зробили, знову ж таки, багато чого могло б змінитися. І тут так само, я читаю, думаю, Каїн, чого просто не сказати, да, я емоції, там, Бог, що я можу тепер зробити? Пробач мені, я визнаю, що я зробив. Ні, він так не говорить, він починає, давайте подивимось, він починає далі виправдовуватись, він починає, знову ж таки, перекладати відповідальність і так далі, і так далі. Тобто, це все говорить про його зіпсоване серце, про той гріх, який увійшов одного разу в життя людини і зіпсував її серце. Бог попереджає Каїна, що його чекає, сподіваючись на покаяння. Він не виносить вирок, він не каже, що Каїн, все, я виношу тобі смертний вирок, до побачення. Він каже, дивись, тебе чекають такі-та події. І він сподівається, я думаю, що навіть Бог сподівався, що Каїн скаже, Бог, я не хочу цього, я хочу бути в твоїй присутності, я хочу залишитись з тобою, я хочу бути поруч, тому давай якось ми будемо вирішувати це питання. Але ні. Більше того, сам Каїн оцінює Божі слова не як попередження, а як вирок. Він продовжує вважати Бога несправедливим. Замість слів «Боже, я помилився, пробач мені», Каїн говорить «Кара моя більша, ніж я можу винести». І знаєте, що мені про це говорить? Я
маю досвід певний і особистий, негативний я маю на увазі в якихось там рішеннях і поведінці. І вже як служитель, як пастор, я бачу це в багатьох життях людей. Коли людина займає позицію жертви, це рано чи пізно призводить до її падіння і краху. Позиція жертви у Каїна. Він каже: Бог, твоя кара для мене настільки велика, що я не можу її винести. Він не бачить в цьому шляху, він не бачить в тих словах Божих, він не бачить турботи, він не бачить попередження, він не бачить, що Бог йому дає другий шанс, він бачить покарання. І він займає позицію жертви. І позиція жертви – це та штука, що може привести нас з вами до образи на Бога. І в кінці кінців поставити хрест на нашому житті з ним. Каїн каже: я буду бездомним блукальцем на землі. Іншими словами, він каже: в мене тепер немає основи в житті. Але дивіться, що далі відбувалося в житті Каїна. Це вже Буття, 4 розділ, 16-17 вірші. Ми читаємо цікавий вірш теж. Написано: і пішов тоді Каїн від Господа і поселився на землю, що називалася Нот, на схід від Едема. Каїн пізнав свою дружину, вона завагітніла, народила Еноха. У той час Каїн будував місто, він назвав його Енох іменем свого сина. Каїн будує місто. На початку історії ми бачимо Каїна як фермера, огородника. Він просто щось сіяв, пожинав, вирощував якісь там, не знаю, огірки, помідори, там, пшеницю. А тут ми бачимо його будівельником міста. Скажіть, будь ласка, от коли ми дивимося чисто людськими очима, це перемога чи це поразка? Від фермера, від огородника до мера великого міста. Я оцінюю це як успіх, як перемогу. Це, знаєте, це такий прорив. Ти був, умовно, просто, не знаю, там, роботягою, а пройшов час, і ти там відома людина. Я думаю, коли він ходив по цьому місту Едом, всі такі: Каїне, добрий день. У нього там, може, кортеж був, йому всі там віталися, знаєте, всі там руки тисли, фоткали з ним там. То, дивіться, Каїне, де Каїн, добрий день, дякуємо вам за наше місто, такі фонтани класні. Його поважали, можливо, його боялися, я не знаю, ми не знаємо, да? Але чисто людської точки зору Каїн піднявся. Каїн став впливовим, він досягнув успіху, він досягнув певних перемог. Але це чисто з людської точки зору. Тому що з іншої сторони, ми бачимо, що, вірніше, ми не бачимо більше жодного діалогу з Богом. Ми не бачимо цього, що Каїн продовжував приносити жертви Богу. Тобто ми робимо висновок, що їх зв'язок, він обірвався. Фізичними очима, можливо, він ще там, він народив сина, потім у нього ще були діти, одружився, все добре. У нього були ресурси, він був, можливо, впливовим, популярним. Це класно. Але в духовному сенсі все закінчилося, його історія закінчилася вже тоді. Приповісті 4:21-23. Щоб не пересохли в тобі твої джерела, тобто щоб не закінчилося оце твоє духовне життя, бережи їх у своєму серці, адже вони життя для тих, хто їх знаходить, зцілення для всього тіла. Пильно бережи своє серце, бо з нього джерело життя. Трошки інакшому ми тепер бачимо ці слова. Ми знаємо цей вірш. Російською мовою, я думаю, всі його на пам'ять знають. Як там? Я вже забув російською мовою. Серце – істочник житті, да, води. В общем, я думаю, що ви знаєте це все. Амінь. Да. І оце якраз про Каїна. Джерело життя закінчилося. Його життя не обірвалося, не закінчилося, він продовжував розвиватися, бути успішним, але його духовне життя закінчилося. Здатність приймати правильні рішення можливо лише з правильного положення твого серця. Правильне положення твого серця дасть тобі можливість приймати правильні рішення. І навпаки, якщо твоє серце десь зіпсовано, якщо в ньому є якась гріховна зараза, яка вже почала прогресувати, почнуться неправильні рішення. І це не завжди стосовно фізичних якихось речей. Бо знову ж таки, в фізичному плані все може бути добре. Розвиток, гроші, популярність, слава, діти, сім'я, одруження, кар'єра. Але знесе основне в нашому житті. Здатність правильно думати, приймати правильні життєві рішення, які призводять до благословенного життя. І це
благословенне життя не обов'язково дорівнює хороше життя, знову ж таки, в людському контексті. Але це 100% означає життя з Богом. Для мене, знаєте, коли я чую фразу «благословенне життя», це не тільки стосовно машини, одягу, будинків, квартир, фінансів, здоров'я і будь-чого іншого. Перш за все, це наші, мої особисті відносини з Богом. То от, правильні такі рішення – це не просто наслідок освіти, виховання чи якогось випадку. Це Божа благодать, і ми повинні це розуміти. Каїн втратив зв'язок з Богом і втратив здатність приймати правильні рішення. І після цього втратив свою частину в Божій волі. Ви, думаю, багато молитеся, говорите, розмірковуєте про перемоги в вашому особистому житті, про перемоги в вашому, ваших сім'ях, родинах, ваших бізнесах, ваших роботах, можливо, в навчанні, можливо, в якихось стосунках. І перемоги, знаєте, вони дорівнюють певному впливу. Коли ти перемагаєш, ти маєш вплив. І ми всі хочемо впливу. Ну, я думаю, це нормально, це те, до чого нас Бог також закликає. Але в мене є риторичне питання. А чи готові ми до цих перемог? Чи готові ми до цього впливу? Чи готові ми всередині до того, що ми будемо входити в ці процеси? Що буде з нашим серцем, коли ми будемо досягати того, про що ми зараз молимось? Я вірю, що Бог хоче це нам дати, але питання до нас, а як ми відреагуємо на це? Як ми відреагуємо на те, що Бог дасть нам зцілення? Знаєте, багато людей є, які в церкві до тих пір, поки вони не отримують відповіді на свої молитви. От у людини виклик, у людини проблема, вона прийшла до Бога, вона така посвячена, молиться, класно все, з Богом служить, благословіння є, отримує відповідь, тиждень, два-три місяці людини немає. Як багато людей, які приходять до Бога, до церкви, служать, до тих пір, поки не отримують роботу. Я думаю, що і у вас такі приклади є, чи тільки в нашій церкві так. Всюди, знаєте, в служінні, допомагає, клас, спілкуєшся, благословіння, переживаю там Божі откровіння, з'явилася робота, тиждень нема, місяць нема, півроку нема, потім ти спілкуєшся, ти розумієш, що там вже пустеля така, що нема про що говорити. І багато-багато прикладів ми можемо наводити, ми повинні завжди задавати собі це питання, чи готовий я до Божого благословіння. Бог хоче нас благословити, Він хоче дати нам перемогу, Він хоче дати нам вплив, забезпечення і все-все інше. Але чи готові ми? Що буде з нами завтра, коли ми отримаємо те, що ми сьогодні потребуємо від Нього? Друга історія. Історія також про Божу несправедливість. Історія, яка описана в книгі Буття, 25 розділ, 20-26 вірші. Історія про Ісака і Якова. Коли Ісакові було 40 років, він взяв собі жінку Ревеку. Ісаак молився Господу за свою жінку, оскільки вона була неплідна. Господь почув його молитви, і Ревека завагітніла. Діти штовхалися в неї в животі, і вона питала, що це зі мною? Тоді пішла вона спитатися в Господа. І мовив їй Господь, два племені у череві твоєму. Народи розділилися вже там. Один міцніший буде за другого, і старший меншому служитиме. Коли час прийшов, Ревека народила близня, двох хлопчиків. Перший народився геть червоний, і шкіра його була вкрита волоссям. Та й нарекли його Ісавом. А за ним народився його брат, міцно тримаючи своєю ручкою за Ісавову п'яту, і його нарекли Яковом. Що ми з вами знову бачимо в цій історії? Ми знову бачимо приклад Божого обрання і Божої суверенної волі. Бог так вирішив. Що я маю на увазі? Що Бог вирішив? Бог вирішив поміняти всю його навіть задуману цю схему, знаєте, от структуру. Тому що по ідеї, по всім канонам, по всім правилам, саме первісток повинен бути продовжувачем всього іншого, да, благословіння і так далі. Але вже тут, це ще навіть вони не народилися, вони ще в утробі. І цікаво, що, до речі, цікаво, що Бог каже це Ревекі. Звертали на це увагу, що ми кажемо, що Бог Авраама, Ісаака, Якова, патріархи, ми розуміємо всю цю духовну таку велич і силу, а Бог говорить слово Ревеки, жінці, і мені здається, можливо, навіть, що Ісаак, як батько, він взагалі був не в курсі і не в темі того, що відбувається там в глобальних процесах. Чому? Тому що потім, коли вже передача первородства,
Ісаак не в курсі про Божу волю стосовно його дітей. І він, якби по правилам, по традиціям, він намагається і він хоче передати це первородство своєму першому синові, а не другому. Тому мені здається, що Ревека отримала це откровіння, можливо, не розказала його своєму чоловікові. І ми бачимо, що Бог говорить про долю народів не Ісааку, а Ревеці. Потім ми бачимо історії ці, я думаю, що ви її знаєте, не будемо їх всю читати, щоб трошки зекономити час, але ви знаєте, що потім були події дуже неоднозначні. Ці історії ми не можемо нікого з них виділити і сказати, що це людина, яка абсолютно все правильно зробила. Якщо ми говоримо про Якова, про старшого сина, ми знаємо, що він там своє первородство в принципі не цінував. Він його поміняв на борщ. Ну, я думаю, смачний борщ, але яка різниця? Добре, ми можемо сказати, Яков поганий, Ісаак хороший. Ну, червоне, да, там буквально написано, дай мені от этого красного. Ну, що може бути червоним? Борщ може тільки бути червоним, тому я роблю висновок, що це був смачний борщ. Амінь, да, чечевіса, фасолька, все як повинно бути. Ми такі, Яков поганий, окей, Ісаак хороший. Але ви знаєте, як перекладається ім'я Ісаак? Хитрий, а якщо так продовжити, навіть одне зі значення лжець, брехун. І ми бачимо в його історії, що потім навіть, коли він вже, ну він був реально брехуном. Таким лукавим, хитрим. І ми би зараз, якщо його подивились, ми б, напевно, сказали, ні, з цієї людини я не хочу мати нічого спільного. Постійно щось мутить, щось таке видумує. Окей, добре. Можливо, Ревека хороша? Ну, вона ж Ревека, така благословена, отримала від Бога слово. Але скажіть, будь ласка, а хто спонукав Ісака? Так, Ісаак, Яков, Ісаака, вірно, да? Хто його спонукав піти от на ці хитрощі? Хто придумав цей план, як розвести батька на те, щоб він благословив? Ревека. І хіба ми можемо сказати в цій історії, що, знаєте, от це Боже благословіння отак от прийшло? Що, знаєте, мама підговорює сина, виконують якийсь план, там, шкура на руки, йди, там приготуй, ми його обманемо, потім вони розуміють, що вляпались, їх щось перекривають, і, а інший старший міняє своє первородство, оце, знаєте, благословіння міняє на борщ, і тут ми всьому в кінці бачимо цей батько, який розуміє, що і він, коротше, прийняв рішення, ну, нерозумне, м'яко кажучи, і там ціла драма, коли він там кричить, волає, але вже нічого не може змінити. До чого це все я кажу? До того, що в Біблії ми бачимо людей таких самих, як і ми. Немає однозначно хороших і однозначно поганих. Вони всі в чомусь благословенні хороші, але вони всі мають свої певні вади, і ми всі можемо сказати, що ну, вони всі погані. Певною мірою. Але так само, як і ми з вами. Інколи ми читаємо Біблію і думаємо, ідеальні люди. Там, цар Давид, ідеальний. Але ж ми знаємо, що він не ідеальний. Ми читаємо Мойсей, там такий лідер, такий ідеальний, далеко не ідеальний. Він сам робив багато помилок. І багато, кожна людина, кожна історія в Біблії, окрім Ісуса, це приклади людей не ідеальних, але людей, які продовжували рухатись і щось робили. І в кінці кінців життя людей, якими Бог міг похвалитися і що зробити. Повертаємось трошки знову ж таки до цих братів, до їх конфлікту. Перший конфлікт Каїн і Авель, другий конфлікт Ісав і Яков, да. І от ми переходимо до одних з ключових думок, які я хотів би поділитися. Стосовно неідеальності людей, ми повинні розуміти, що в питаннях Божої волі не люди є ключовим фактором. Якщо Бог щось захотів, ми не повинні просто дивитися на ці речі і думати, ну, це він такий, я маю на увазі людина, або це вона така. Ну, звісно, це брат, він такий духовний, тому в нього в житті є такі речі. Або навпаки. Ну, так, да, в нього в житті такі проблеми, тому що він взагалі, коротше, там, недомолений, там, і взагалі, там, це погано в його духовному житті. Ми так судимо інколи, але ми не маємо на це права. І ми повинні розуміти, що Божа воля, вона інколи така, яка вона просто є. Це стосується нашого життя, але це стосується життя інших людей. І реакція на це теж повинна бути відповідною. Буття 27:1-4. Коли Ісаак став старий і його очі перестали бачити, він покликав свого старшого сина Ісави і сказав йому: «Сину мій», Ісав озвався. Так, Ісаак сказав: «Послухай, но я вже старий і не знаю, коли прийде смерть.
Тож візьми свою зброю, сагайдак, стрілами і лук, іди в поле, вполюй дичину для мене, зготуй мені смачну мою улюблену страву і дай мені поїсти, щоб я зміг благословити тебе перед тим, як помру. Ісаак любив свого сина, Ісаак любив Ісава, він любив первістка. Він хотів його благословити, він хотів зробити все так, як положено. Він не знав про Божий задум, він не знав про Божий план. І Ревека була в курсі Божого обрання. Ревека більше любила свого молодшого сина. Це те, знаєте, якби, ну, говорить про них, як про батьків. У того був любимчик старший син, у неї був любимчик молодший син. Тобто це всі речі нам говорять про те, що не були вони ідеальними батьками. Не були вони ідеальними людьми. І в кінці кінців ми бачимо це благословіння, яке Ісав мав би сказати своєму старшому сину, але сказав молодшому. І ми знову ж повертаємось до Божого плану. Божа воля була в тому, щоб не Ісав отримав благословіння, а саме Яков. Щось я сказав не те, да? Переплутав імена. Ісаак, Яков. Да, да, амінь. Рижий, волохатий. Волохатий. Жоден з цих двох не є хорошим прикладом праведної людини, яка любить Господа. Та історія не про те, що хтось хороший, правильно отримав благословіння, а хтось поганий – ні. Ми повинні це розуміти з вами. Це виклик для кожного з нас. Перестати оцінювати деякі події в житті, як, знаєте, раз у нього все добре, то це благословіння. А раз щось не так, то це прокляття, або щось погане, або щось таке. Потім ми бачимо, що ця історія, вона призводить до такого ж конфлікту, як у Каїна і Авіля. І я теж хочу зачитати буквально, щоб ми розуміли. Написано «Буття 27:41-43». Тож зненавидів Ісав свого брата. Не просто, знаєте, там, критично став до нього відносити. Він його зненавидів. Тобто ми повертаємо знову до серця. В серці потрапила дуже погана річ – ненависть. Він зненавидів Якова через те, що того благословив його батька, та й сказав собі, скоро прийде час сумувати за батьком моїм, а потім, що зроблю, я вб'ю брата Якова. Тобто, той самий сценарій, той самий, знаєте, психологи б сказали, непропрацьований сценарій, зараз так дуже модно говорити, незакритий гештальт, да, непропрацьований сценарій, тобто повторюється оця от, типу, тенденція. А дуже духовні б люди сказали родове прокляття. І він каже, він планує вбивство свого брата, і дізнавшись про це, що сказав її старший син Ісав. Дивіться, знову ж таки, от нюанси. А можна, є цей вірш чи нема? Бо от мені інколи цікаво читати Біблію якби з новим таким от підходом, коли ти звертаєш увагу на якісь слова. Та благословив його батько його і сказав Ісав у серці своєму. Він сказав у серці своєму, а далі ми читаємо, да, він от виношує цей план вбити свого брата. І наступний вірш. І розказано реветься слова Ісава. Розумієте, про що я, да? Ісав думає, в своєму серці виношує план, яким чином Ревека дізнається про це. Цікаве питання. Можливо, Янгол прийшов, сказав, можливо, вона отримала откровіння. Вона, ну, тобто, ми повинні інколи звертати на це увагу і розуміти, що якщо це все сталося, то ми повинні розуміти, що якщо Бог якимось чином відкрив Ревеці цей задум, тобто це дорівнює, Божий план був в тому, щоб Ревека про це дізналася. І потім ми читаємо, що да, вона знову приходить до свого маленького синочка, якого вона любить, і каже, тікай, збирайся, бо твій брат хоче тебе вбити. І потім ми знаємо, історія продовжується. Да, там 14 років, цей бідолага працює на те, щоб там одружитися. Ми пропустимо це все, бо це якби не стосується нашої сьогоднішньої теми. Але те, що стосується теми, ми читаємо далі. Отже, ми бачимо потенційне повторення ситуації з Каїном і Авелем. Старший брат по причині певної Божої реакції і Божого задуму, який є незрозумілий йому, планує вбити молодшого. Старший брат по причині певної Божої реакції і Божого задуму планує вбити молодшого. Несправедливість. Важка ситуація і важкі питання постають з цих історій. І багато чому ми можемо задати собі. Чому так, чому не інакше?
І відповідь у мене дуже проста, але дуже складна. Тому що це булема. Тому що це той Божий план, на який ми не можемо впливати. І давайте скажу по-іншому, на який ми не повинні впливати. Інколи ми беремо на себе забагато. Ми думаємо, що я така особистість, я зараз як стану, як помилюся, як візьму пост, і я зміню всі події в цьому світі. Інколи ми повинні розуміти, що це не наша відповідальність. Ми просто повинні приймати деякі моменти від Бога і говорити, окей, Господь, як сказав Ісус, не моя воля, а твоя нехай буде. І далі ми читаємо, що Яков біжить з землі свого батька, там небеса відкриваються, Господь з ним говорить. Тобто, знову ж таки, ми бачимо такі речі дуже, дуже духовні. Ми не можемо сказати в усьому цьому, що, знаєте, Яков був там безбожником. Ну як ми так можемо сказати, коли там лісниця Якова, всі оці Пінуел, знаєте, оці всі речі. Ми бачимо, що Яков теж має певний конект з Богом. Тобто, ну, все більш-менш нормально. І ще одна цікава історія з його життя, це 32:34. Коли він вже відпрацював 14 років, коли вже він вирішив повернутися додому, ми читаємо, тоді вирядив Яків посланців попереду себе до свого брата Ісава. І він їм наказав, перекажіть господареві моєму Ісаву те, що каже його слуга Яків. Дуже часто ми читаємо цей вірш і просто йдемо далі і далі. Але я знову ж таки хотів би, щоб ми зупинилися. І тут є два слова, дуже цікаві. Ви пам'ятаєте, з чого все почалося? З війни за первородство. Вони вирішували між собою, хто з них кращий, хто з них перший, хто з них головний, хто з них бос, хто з них буде керувати. Да? А тут ми читаємо, що Яків посилає посланців. Пройшло багато років. І він їм наказав, перекажіть кому? Господареві. Те, що каже його хто? Слуга. Серце Якова, воно, я не погоджуюсь, що хитре, воно змінилось. Я думаю, що воно змінилося, і ми це будемо бачити далі. Відмінність історії Каїна і Авеля, і Якова, і Ісава в тому, що були певні зміни. Тобто я бачу в цьому, що для нього вже само по собі первородство втратило сенс. Оця боротьба за позицію, боротьба за владу, боротьба за вплив, за те, що я головний. Можливо, переріс, а можливо, десь зрозумів, що воно того не варте. Братські відносини, наші відносини з моїм братом, моєю сім'єю набагато цінніші для мене, ніж просто формально, що я там перший, умовно, головний. Амінь. Серце, відношення і цінності. Його вже не цікавить статус чи влада. Він смиренно визнає себе меншим. Він визнає себе другим номером. Він каже, окей, ти головний. Ти господар, я твій слуга. А що ж до Ісава? Яков продовжує свій шлях і думає, що його чекає жорстокий бій і неминуча смерть. Ви знаєте, да, цю історію? Він відправляє попереду себе спочатку там, як це сказати... каравани з добром, щоб задобрити, заохотити, потім він відправляє своїх там наложниць і на рідних дітей, щоб якщо їх б'ють, ну окей, якби шкода, але не настільки шкода, як свої. І вже в кінці він іде сам зі своєю дружиною, зі своїми рідними дітьми. Типу, він думає, що зараз буде бойня. Він думає, що всіх цих 14 років той чекає, колись буде цей момент розплати і так далі. І цікаво, що ми в цих історіях, ми читали там, ми можемо прочитати про історію якраз Якова, як він там з дружиною, да, 7 років, потім ще 7 років, і ми нічого не бачимо про Ісава. Таке враження, що, знаєте, його життя якби від нас просто от приховане. Але і в житті Ісава відбувалися певні зміни. В серці Ісава людина, яка хотіла вбити свого брата, тобто, знаєте, це от відсилка до Каїна, відбувалися певні зміни, про які ми не читаємо в тексті, але вони були. І ми бачимо це в результаті, якби в ітозі. Фінальна сцена, яка дуже мені подобається. Оця, знаєте, сцена примирення, сцена братерства знову. Бог знову явився Якову, благословив йому. А, ні, це вже ми пропустили. Окей, я її не виділив, але я думаю, що ви її пам'ятаєте, коли вони зустрічаються, да, і от цей от момент їх зустрічі двох братів, і коли Ісав каже Якову, що іди, я тебе, вони обійнялися, там, ну, жодних конфліктів, жодних ситуацій,
І він каже, давай, все, повертайся і так далі. Тобто ми бачимо, що ося Божа робота, вона відбувалася в обох серцях. Як в житті Якова, так і в житті Ісава. І це та відмінність, яку ми не бачили в історії Каїна і Авеля. І за весь цей час багато змін було в їх житті. І вже потім ми бачимо фінальну трансформацію Якова. Бог дав Якову нове ім'я. Все своє життя він був хитруном. Його знали як брехуна, його знали як лукаву людину. Але одного моменту Бог звертається до нього і каже, благословив його Бог і сказав, віднині ти більше не зватимешся Яковом, а ім'ям твоїм буде Ізраїль. І сказав йому Бог, я Бог всемогутній, плодися, розмножуйся, народ, навіть багато народів почнуться від тебе. Царі також почнуться від тебе, землю, що я дав Аврааму та Ісаку, я віддам тобі і твоїм нащадкам. Ізраїль має декілька значень. За однією версією, той, хто боровся з Богом. Це от якраз історія, коли ця боротьба, да, там поранена кістка і так далі. Але з іншої сторони є значення більш доцільним. Воно походить від слова «сарар», і воно означає бути наділеним довірою. Бути означає, що Бог править або Бог судить. І якщо ми повертаємось до назви теми «Несправедливий Бог», ім'я Ізраїль якраз це означає, що Бог має право. Він судить, він має вирішувати право, він має право вирішувати так, як він захоче. Але добре, що це означає для нас на практиці? Перш за все, те, що нам слід бути уважним до реакції нашого серця. Це дуже просто звучить, але на практиці це дуже важко. Коли ми знову ж таки повертаємося, я вірю, що Бог в цьому році буде робити якісь неймовірні речі через ваше життя. Буде багато перемог, багато досягнень, багато впливу, нові якісь рівні в служінні, в особистому житті. Ми повинні задавати собі питання, як я буду на це реагувати. Перше за все, стосовно мене. Але друге, і мені здається, це важче, стосовно інших людей. Є така приказка, друзі пізнаються в біді. Можливо, українською вона інакше звучить, я автоматом перекладаю. Чули таку, да? Знаєте, я теж її чув, звісно, але останнім часом от я з нею не погоджуюсь. В мене є така хороша, ну, друг, подруга, дівчина, і вона якраз розповідала своє свідоцтво, я хочу їм поділитися з вами. Вона звичайна дівчина, ну, нічого особливого, любить Господа, служить йому, переживає свої якісь певні виклики, проблеми, як і кожна людина. І знаєте, от коли в проблемах, навколо неї були люди, теж там з церкви, віруючі, які підтримували, молилися, підходили, знаєте, говорили там, ми за тебе молимось, там все добре. В неї там певні питання по здоров'ю, ну, такі, знаєте, звичайні, якби будні. Вона одружилася на хлопцеві, у якого досить заможні батьки. І ці батьки колись там вирішили, навіть вони не порадилися, просто самі по собі вирішили подарувати їм квартиру. Дворівневу, з ходами, квартиру в новостройки, в новобудові. Навіть зробила там ремонт за свій кошт і просто подарували дітям квартиру. І це радість, це благословіння. Але ця дівчина розповідала мені цю історію зі сльозами на глазах, тому що вона почала говорити, і коли про це почали дізнаватись мої друзі, приходити в гості, бачити якісь фотографії, вони не раділи. Вони почали її засуджувати, вони почали говорити якісь там бредові речі, що вона десь там щось накрала, наворувала. Чому? Заздрість. Коли погано, навколо нас може бути багато людей, які можуть нас втішати, молитися за нас, підтримувати нас, обіймати нас. Але подумай зараз про себе. А як ти відреагуєш на ситуацію, коли Бог дасть перемогу не тобі, а людині, яка поруч з тобою? І добре, якщо це поруч з тобою зараз чоловік, дружина, син або донька. А якщо це просто людина от там, в церкві, твій брат, твій друг, це кидає дуже серйозне питання. Як ми реагуємо на благословіння, які приходять не в наше життя, а в життя от нашого ближнього? Чи вміємо ми радіти? Чи будемо ми радіти і, знаєте, посміхатися і казати, я так радий, що Бог тебе благословив? Не мене, а тебе. Я так радий, що Бог дарував тобі перемогу. Я так радий, що ти пройшов, що Бог тебе підняв, що Бог дав тобі вплив, що ти тепер маєш такі можливості. Класно. Я радий за тебе. Чи ми будемо позиції Каїна, який скаже, Бог, ти несправедливий. Ну, він же ж такий поганий, ну, я знаю його, ми з ним ходимо в сауну, я знаю, який він, які в нього жарти, про що він думає,
він взагалі не духовний, я знаю його, я знаю цю сестру. Бог, я така класна, а вона така погана. Ти несправедливий. Ти помилився, так. Да. Чого? Чого її жертва прийнята, а моя не прийнята? Чого його жертва прийнята, а моя ні? Я ж служу більше, я ж роблю більше. Чого пастор цю людину якось підняв, а мене не підняв, хоча я в церкві вже 10 років? Чого? І от такі питання ми можемо задавати. Але ми повинні розуміти, що є інколи просто суверенна Божа воля. І ми повинні просто реагувати на не знаєте, окей, його Бог підняв, класно, мене не підняв. Ну, так, да, може, я б і хотів, звісно, але, ну, окей, ну, добре. Комусь Бог відповів на молитву, комусь не відповів, ну, окей. Я розумію, що я кажу важкі речі, тому що, повірте мені, в моєму житті є виклики, на які я чекаю на Божі чудеса, і я чекаю на Божі відповіді. І це цікаво, коли ти, як пастор, звісно, ми молимося за людей, ми молимося часто за зцілення, і я бачу ці зцілення в житті інших людей. Але не завжди я бачу ці чудеса в своєму особистому житті. І це завжди виклик. Це завжди виклик, перш за все, моєму серцеві. Як я відреагую на це? Чи скажу я Богові, Бог, ти несправедливий? Ну чому це? Я молюсь за людей, люди отримують благословіння, люди отримують зцілення, а умовно в моїй ситуації я цього не бачу. Чи це означає, що в мене мало віри? Чи це означає, що я поганий? І я хочу сказати комусь, що це нічого не означає. Це просто інколи означає, не завжди, інколи це означає, що значить, так треба. Ну, значить, треба так, щоб Бог прийме жертву Авіля, а не твою жертву. Ну, значить, треба так, щоб навіть якщо ти народився першим, але первородство досталося другому. Ну, значить, так треба. І як би це не було боляче, як би нам не здавалося несправедливим, ми маємо мати правильні серця, щоб приймати цю, приймати суверенну Божу волю. Бог править, Він вирішує і Він судить так, як йому хочеться. Він має на це повне право. І наша задача не оцінювати і не суперечити його намірам, а намагатися зрозуміти і смиренно підлаштовуватись під них. Я хочу зауважити, я не говорю до того, що нам не треба боротися, що нам не треба молитися, що нам не треба досягати. Ні. Це не про те, що, знаєте, ми такі повинні стати амьобами і такі, типу, ну, на все воля Господа. Ні, нам треба боротися, нам треба досягати, нам треба проходити, іти. Але при цьому треба мати це розуміння в серці. Когось Бог буде піднімати, бо Він так вирішив. А когось ні. Це не повинно зруйнувати нас всередини. Якщо Бог тебе піднімає, забезпечує і благословляє, будь ласка, залишайся смиренним, залишайся адекватним, відкритим, нормальною людиною. Бо ти повинен розуміти, що це Бог тебе благословляє. Якщо Бог тебе не благословляє, не став на собі хрест. Ну, я маю на увазі, я думаю, що ви розумієте, коли я кажу не благословляє, в якихось практичних речах, да? В якихось таких, що ми легко вимірюємо. Не став на собі хрест, це може нічого не означати. Просто у Бога інші плани для тебе, для твого життя. Обернувшись, Петро побачив учня, якого любив Ісус. Це останній вірш, ми будемо молитися. І як побачив його Петро, то питає Ісуса: «Господи, а цей що?» І відповідає йому Ісус: «Якщо хочеш, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною». Я думаю, ви теж знаєте цю історію. Це вже історія про Ісуса, про Петра. Ви пам'ятаєте, що було перед цим? Петро спочатку тричі зрадив Ісуса, потім Ісус дає йому шанс на реабілітацію, і оцих от три: «Петро, ти любиш мене?» Ви розумієте, да, чому три? Кожного разу він проводив Петра через покаяння. І кожен раз, коли Петро говорив Ісусу: «Да, Боже, люблю тебе», це означає, знаєте, якби перекреслення отих, от, що я не знаю його. І от Петро тричі признається в Ісусові в любові, і потім він, Ісус, каже йому про якісь певні речі в його житті, які повинні бути. І наче все класно. Петро приймає прощення, Ісус його приймає. Знаєте, така от класна історія. Але от ця зараза, вона є в цьому, ну, в наших серцях. І от в той же момент Петро дивиться на іншого учня, каже, що це Іоанн, да? І каже: «А що стосовно його? Добре, я помру на хресті, окей, я розумію, буду терпіти, добре, Ісус, а він що? А що з ним? Да, окей, я, окей, а він?» І мені цікаво, що Ісус каже, мені подобається цей от наш переклад. А тут не написано, в мене написано.
Мені подобається оця фраза Ісуса, я хочу її зачитати, щоб ми її почули. Відповідає йому Ісус, якщо хочеш, щоб він залишився, доки прийду, і оце от, що тобі до того? Іншими перефразую, яке твоє діло? Ну, це вже розширений переклад, я цього не казав. Яке твоє діло до нього? Яка твоя справа, що я роблю в його житті? Подумай про своє життя. Чому тебе так цікавить, що я буду робити в житті цієї родини, цього служителя, або цієї людини, цього брата, цієї сестри? Подумай про себе. Петро теж шукав справедливості у Бога. Ми всі шукаємо цієї справедливості. Окей, якщо я вже страждаю, давай і він буде страждати, і всі ми будемо страждати, і це буде справедливо. Божа воля інколи інакша. І вона інколи означає, що тобі треба щось проходити в твоєму житті, а твоєму ближньому не треба це проходити. І ми повинні сприймати це здраво, адекватно. У Бога є план для тебе. Я в це вірю, для кожного з нас. Він має ту лему, Божу волю для тебе, на яку ти можеш впливати і яку ти можеш змінювати. Від наших рішень багато чого залежить. Але ми ніколи не повинні забувати про те, що є речі в нашому житті, які Богом просто сплановані, і ми просто повинні їх приймати. Як в цьому балансувати? Складно. Я думаю, що важко дати однозначну відповідь, що робити, щоб завжди бути правильним і так далі. Але, як мінімум, ми повинні ці речі розуміти і питати в Бога мудрості і поради, що розрізняти, де нам треба просто змирятися і приймати Його волю, а де нам треба включати режим борців, боксерів, воїнів і проламувати стіни, і, знаєте, і рухатись, прориватися і так далі. І в цьому для мене, знаєте, головне питання. От основне питання в мого особистому житті. Бог, де? Де ці речі, які просто треба сказати? Окей, нехай буде воля твоя, на хрестах, на хрест. Немає відповіді на молитви, то і немає. Не буде грошей, то і не буде. А де навпаки сказати, ні, ці речі, які треба прориватися. І я хочу, щоб ми сьогодні про це саме помолилися. Про розуміння оцієї Божої волі, суверенної Божої волі. Де в твоєму житті речі, які ти повинен просто прийняти і змиритися, і сказати сьогодні Господу, може не сьогодні, в цілому, в своєму житті, окей, Бог, я так довго за це молюсь, можливо, немає відповіді, а може якраз в цьому є твоя воля. Ви знаєте, ми так навчені, багато знають, що ми от навчені, що ми повинні завжди бути переможцями, номером один, у нас в житті все повинно бути ідеально, і якщо щось не так, то це означає, що щось неправильно в нашому житті. Я з цим не погоджуюсь особисто. Я розумію, що є речі в нашому житті, які ми просто повинні проходити. І Бог в цьому може прославитись в поганих речах. Дорогі Ісусе, ми дякуємо Тобі за це слово, дякуємо Тобі за слово Твоє, Боже. Ми дякуємо Тобі за ці приклади, за ці історії, які ми бачимо в житті Каїна і Авеля, Боже. Ми сприймаємо їх не просто як якусь історичну там подію, а ми бачимо дійсно важливі і корисні речі для нас. Ми дякуємо Тобі за історію, Боже, Ісаака, Якова, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, відкриваєш на всіх історіях просто Твої принципи і навчаєш нас, перш за все, слідкувати за нашим серцем і за нашими реакціями. Боже, я вірю, я дякую Тобі за те, що в Тебе є Твоя воля для кожного з нас. Вона є глобальною, Боже, вона є конкретною, чіткою. Я дякую Тобі за те, що ми розуміємо це, і я вірю, що ми тут зібралися для того, щоб дійсно навчатися, як її досягати, Боже. Дух Святий, я молю Тебе про те, щоб Ти завжди, Боже, давав нам мудрості і розуміння в тому, як відрізняти, Боже, ту волю Твою, яка є Твоєю суверенною, Твоїми рішеннями, які просто ми повинні прийняти, змиритися, і відрізняти від тих моментів, коли нам треба дійсно боротися, протистояти, стояти в проломі, намагатися змінити. Боже, я прошу Тебе, нехай мудрість Твоя буде на кожному з нас. Я також молю Тебе особливо за Церкву, Господи, за кожного з тих людей, які тут є або дивляться онлайн, я прошу Тебе про те, щоб Ти навчав нас правильно сприймати Твої рішення, Боже. Дай нам бачити в Тобі не несправедливого Бога, а дійсно справедливого, бо Ти, Боже, Ти є Господь. Ти маєш право приймати такі рішення, які Ти хочеш. І ми не хочемо втручатися в це і говорити, що повинно бути по-нашому. І якщо Ти хочеш когось піднімати, благословляти, комусь дарувати перемогу в якихось особистих викликах, роби це, Господи. Якщо це не завжди стосується нас, нехай буде так, Боже. Я молю Тебе про те, щоб наша молитва завжди була
Нехай буде не моя воля, але Твоя, Боже. Навіть тоді, коли нам це некомфортно, навіть тоді, коли це означає, що нам треба чимось пожертвувати і десь відійти в сторону, але ми змиряємось перед Тобою, ми просимо Тебе, нехай так і буде. Не моя воля, а Твоя. Якщо Ти вирішиш підняти не мене, а ближнього мого, нехай так і буде. Якщо Ти вирішиш благословити не мене, а мого ближнього, нехай так і буде. Якщо Ти вирішиш дати успіх не мені, а моєму ближньому, нехай так і буде. Бо найголовніша мета і найголовніше наше бажання, Ісуса, це, щоб в кінці кінців Твоє ім'я прославилось. Твоє ім'я було прославлено, Твоя воля була явлена. Всі Твої плани і задуми були здійснені. І якщо для цього Ти хочеш використати не мене, а іншу людину, роби це, Господи. А якщо я буду корисна Тобі в чомусь, я також відкритий для цього. Роби свою справу. Роби те, що Ти хочеш. Веди нас туди, куди хочеш, Боже. Направляй нас, дай нам єдності. Я особливо прошу Тебе про єдність в цій церкві, в цій команді, Боже. Нехай буде єдність, взаємоповага. Нехай не буде якихось змагань, хто кращий, хто гірший. Нехай не буде просто погоні за якоюсь позицією, за статусом, за якимось ресурсами, я не знаю. Але нехай в кожному з нас буде серце слуги. Нехай в кожного з нас буде смиренне серце, коли ми зможемо радіти один за одного. І підтримувати не тільки, коли все погано, але й підтримувати, навчи нас підтримувати один одного, коли ми в перемозі, коли ми на підйомі, коли у нас все добре, щоб ми вміли радіти один за одного, щоб ми не засуджували, не заздрили, не критикували, але щоб ми дійсно раділи від чистого серця, щоб ми розділяли спільні перемоги в ім'я Ісуса Христа, Боже. Я знаю, що це важко, але я вірю, Бог, що в Тебе є на це сили і благодать. І я молю Тебе, Боже, в ім'я Ісуса Христа, благослови. Нехай ця команда, ця церква, ці люди, вони будуть прикладом того, що ми вміємо радіти один за одного. По-справжньому, святкувати спільні перемоги, радіти, підтримувати, Боже. Нехай тут не буде жодного місця для заздрості, нехай тут не буде жодного місця для конкуренції, для якихось змагань, для того, щоб комусь щось довести. Але чисті серця, які прагнуть Тебе, і найголовніше в своєму житті, прагнуть, Боже, прославити Твоє ім'я. Бо Ти цього достойний, наш Господь. Ти достойний цієї слави. І нехай Твоя слава, вона наповнить це місто, цю нашу країну, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Боже, благословінь.